глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок. Народна артистка України Софія Ротару продовжує розважати російських окупантів. Про це повідомляє у своєму блозі в Телеграмі український блогер і активіст Сергій Стерненко. Від початку російської агресії вона регулярно гострелює в РФ. Її концертний директор навіть заявляв в ефірі у Скабєєвої, що Ротару любить Росію і не спонсорує війну, маючи на увазі, що не підтримує ЗСУ. Та попри це, Ротару була нагороджена президентом Зеленським відзнакою «Національна легенда України» та брала участь у концерті до Дня Незалежності України, хоча за пару днів до того виступала у Сочі. Позавчора ж вона знову розважала публіку, котра підтримує вбивство українців на концерті «Пісня року» в Москві. Українські виконавці так демонстративно плюють на Україну тільки з однієї причини. Їхню зраду підтримує та толерує президент і його команда, констатує Стерненко. Більше того, під час виступу в Росії Ротару встигла вляпатися у скандал. Так народна артистка України відзначилася одіозною витівкою. Так Ротару накричала на технічного працівника під час виступу в Москві на фестивалі «Пісня року». Чоловік підійшов занадто близько до сцени, що не сподобалося виконавиці. Інцидент потрапив на відеокамери, а кадри зі злою артисткою завантажили на платформу YouTube. На них видно і чути, що саме Софія сказала неуважному співробітнику. Відомо, що під час перерви між виконавцями пісень Ротару вирішила зібрати квіти, які їй подарували фанати. Підійшовши до краю сцени, вона помітила біля танцюристів та музикантів технічного співробітника і не на жарт розлютилася. Виступи співачки завжди ретельно готуються, а сама Софія любить, коли все йде за планом. Через це неуважність технічного працівника, який повинен був перебувати в іншому місті, вивела на емоції виконавицю. Артистка почала кричати перед відеокамерами, не соромлячись присутніх слухачів. «Куди вийшов? Куди?» – викрикнула Ротару перед тим, як заграли музиканти. Працівник послухав зірку і стрімко втік на своє робоче місце, а Ротару продовжила виступ. До слова, концерт відбувався в московському мегаспорті в рамках щорічного фестивалю «Пісня року», який глядачам покажуть вже в новому 2022 році. На сцені естрадна співачка виконала свої головні хіти під овації присутніх гостей. Під час виступу співачка зустрілася з Ларисою Доліною, якій поскаржилася на важку дорогу. «Важко до вас дістатися, важко», – наголосила Ротару і обійняла подругу. Доліна в свою чергу сказала, що вони бачаться всього раз в рік, і вона дуже сумує за українкою. Так-так, саме та Доліна, яка підтримує політику Путіна і його агресію проти України. Досі не розуміємо, чому Ротару досі народна артистка України, якщо так любить Росію. Нехай переїжджає туди на ПМЖ і не ганьбить Україну. До зустрічі! Глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок.